Українсько-румунську ділянку кордону посилили. Таке рішення ухвалили у Держприкордонслужбі. Зокрема, на Рахівщині облаштували тимчасові пости. Також встановили спіральні загороджувальні паркани завдовжки 7 кілометрів. Він має значно ускладнити шлях контрабандистам. Огорожа тягнеться уздовж Тиси. Це одна з найзатребуваніших ділянок кордону. Через річку вони переправляються у гідрокостюмах. Протягом року тут затримали понад 30 порушників. У ДПС нагадують, у разі складної ситуації і загрози життю правоохоронців діятимуть відповідно і, зокрема, застосовуватимуть зброю. Її не так легко подолати чи перекусити, так як той зразок колючого дроту, який використовувався до цього. І, відповідно, важче його пошкодити, що дає, знову ж таки, нам час для того, щоб припинити правопорушення.